Хмельничанка Маргарита сьогодні вперше оформлювала паспорт громадянки України. Дівчина скористалася новою послугою ID-14. Я не сама не реєструвалася, мені допомагала мама. Я прийшла, трошки зачекала в черзі, мене запросили, зробили певні записи. Оформлення документів займає від 10 до 15 хвилин, розповідає головна спеціалістка Хмельницького районного відділу Державної міграційної служби України Ірина Земляк. Додає, при собі потрібно мати оригінали документів, свідоцтво про народження, довідку про місце реєстрації та паспорт батьків. Людина подає документи, ми набираємо її всі дані, фотографуємо, знімаємо відбитки пальців, а потім надсилаємо запит на податкову і автоматично приходить код. Від початку дії послуги ID-14 особа, яка досягла 14-річного віку, одночасно разом із оформленням ID-картки отримує номер платника податків, каже головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Лілія Квятковська. Ця послуга в нас є, скажімо так, абсолютно новою. Вона надається громадянам, які досягли 14 років та вирішили оформити паспорт громадянина України вперше. Ця функція надається за бажанням особи. Вона є абсолютно безкоштовною. Лілія Квятковська додає, у нової послуги є переваги, такі як заощадження часу. Це економить час для того, щоб не стояти в чергах в інших державних органах. І, по-друге, звичайно, в разі, наприклад, якщо машинально збиралися і, наприклад, забули той самий ідентифікаційний код дома, вже є можливість оформити тут на місці. Відмінність полягала в тому, що, наприклад, коли особа приходила і подавала документи, то в неї вже за бажанням, в принципі, за можливості, якщо це не були якісь релігійні переконання, так? Вона вже з собою змушена була приносити ідентифікаційний код ще на паперовому бланку. Зараз це вже не потрібно. Чому? Тому що особа має змогу вже звернутися до нас, знову ж таки, і під час оформлення ID-картки вперше вже їй автоматично присвоїться, знову ж таки, за бажанням цей код. ID-картка 14-літнім видається на 4 роки. Наступне оформлення у 18 років платне. Потім цю картку необхідно поновлювати через кожні 10 років. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.